Ти що дурна? Ти на що траву палиш? Ти що не знаєш, що за підпал трави від 3 до 5 дають? Я не палю, я барбекю смажу. Чого ти мені чешеш, що не бачиш, що трава горить? Правильно. А в траві 10 кацапів. Understand? Це що, бензин? Так, зараз потушимо кацапів. Ти ж бензином тушиш, ти нормальний? Я офігенний.